З ініціативи ООН у перший день жовтня у світі визначається Міжнародний день людей похилого віку. Дата покликана привернути увагу суспільства до проблеми упередженого ставлення стосовно літніх людей і зруйнувати стереотипи, пов'язані з їхнім життям. Вітали найдоросліших і на Київщині. Побувала на світі наша Тетяна Попко. Галина приїхала відсвяткувати день поважного віку на літню базу відпочинку у рідному селі. Тут для її однолітків та друзів влаштували справжній бенкет із концертом. Це подія, за яку також хочеться сказати спасіба, що не забувають нас, пенсіонерів, і зібрали нас сьогодні тут, щоб ми могли пообщатися. Можливо, я бачу, що артисти прийшли подивитися концерт. Це така, знаєте, капелька меду в нашому такому буденному житті. Людей поважного віку за одним столом зібрали соціальні працівники. Подібні дійства влаштовують не вперше. Є родичі, але є люди, які старої закалки не хочуть нікого, вони хочуть бути самими. І ми таких людей обслуговуємо. От ми для них приготували смачний обід, щоб вони посиділи, поспілкувалися, згадали молодість, якісь приємні моменти свого життя. Вже не один рік подібну ініціативу підтримують працівники Червоного Хреста. Літнім людям місцевого округу організація підготувала що й 300 продуктових пайків, аби ті, хто не зміг відвідати сьогоднішнє свято, отримали смаколики вдома. Наш обов'язок, як товариство Червоного Хреста, бути там, де ми сьогодні потрібні, де йде у людям нужда в нашій допомозі, і ми повинні бути першими. Привітала жителів Літок і депутат Броварської райради Валентина Шульга. Жінка приїхала не з пустими руками. Від депутата Київської обласної ради Наталії Гунько вона привезла солодощі та подарунки для кожного. Сьогодні тут вже долучилася депутат обласної ради Наталія Івановна Гунько. Я від неї привезла для наших поважних гостей подарунки солодкі кожному гості сьогодні. От, передам від неї вітання. Депутат певна, про такі святкування не варто забувати. Адже для людей поважного віку спілкування та увага вкрай необхідні. Такі заходи, звичайно, на День людей похилого віку обов'язково. 3 грудня до Дня інвалідів обов'язково. І на 8 березня теж збирають жінок поважного віку, скажімо так, на такі свята. З концертами, з подарунками, з застіллям. Їм це подобається. Тож з музикою та гарним настроєм гості провели урочистий день. Кажуть, що з нетерпінням чекають на нові святкування і вдячні за гостинний прийом. Тетяна Попко, Олександр Енгстрем. Новини «Правда тут».